Доброго ранку. В ефірі «UA Житомир» випуск новин. У студії працює Олена Ваховська. Яким наразі є стан жінки, на яку вчора у Житомирі наїхав тролейбус, ми розповімо у випуску новин о 13:30. Нагадаю, це сталося близько 18-ї години по вулиці Київській. За словами свідків, вона була в навушниках і не чула сигналу водія. Учора жінка була в лікарні, зі слів поліцейських, з неважкими ушкодженнями. Про деталі розповів Ігор Іванюк, прес-офіцер в області патрульної поліції. Екіпаж патрульної поліції прибув на місце, як пояснили поліцейські по телефону. Жінка вийшла на пішохідний перехід на свій сигнал світлофору, за словами свідків, але оскільки вона була в наушниках, вона не почула там не те, що її попереджували, там, а тролейбус, який рухався в свою чергу в сторону Глобала по вулиці Київській, закінчував маневр і здійснив наїзд на цю жінку. Грайвічний роман українською мовою французького письменника Оноре де Бальзака «Батько Горіо» презентують сьогодні у Житомирі. Про це нам розповіла співорганізаторка заходу Олена Лисянюк. За її словами, книжку привезе українець французького походження, видавець Кирило Горішній. Чоловік 10 років проживає у Львові, приїхав туди зі Франції. А Житомирщину, де свого часу разом із Евеліною Ганською жив Оноре де Бальзак, автор і видавець графічного роману відвідує вперше. Ми цьому році відзначаємо 220-річчя з дня народження французького письменника Оноре де Бальзака, ім'я якого тісно пов'язано з Житомиром, Житомирською областю. Ми проводимо цей захід для того, щоб популяризувати французьку літературу серед учнів, а також в рамках відзначення року французької мови в Україні, який проголошено цього року. Ми чекаємо в гості Кирила Горішного, який підготував дану адаптацію українською мовою твору Бальзака «Батько Горіо». Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 2 до 14 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 2 градуси вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось за півгодини.